вважаєте, що прийняття нових законопроєктів, реформ чи зміни очільників цієї кровавої розправи над народом змінить хід подій? Досить вірити цій брехні. Держава давно оголосила війну народу. Вона не спиниться ні перед чим, аби розширити свої економічні інтереси. І життя будь-кого з нас для неї не варто нічого. Скільки ще молоді має загинути від алкогольно-наркотичного бізнесу, що кришується цією державою? Скількох ще мають кинути у в'язниці через їхню невигідність? Скількох ще мають опустити на саме дно соціального виживання? Ми говоримо, досить! Ми не закликаємо вас, аби ви голосували за нас на дерибані суспільного багатства, що зветься вибором. Ми не просимо вас хилити голову і покірно чекати покращень, як це робить сучасна влада. Ми закликаємо вас стати господарями свого життя. Ні держава, ні президент, ні чиновники не повинні вирішувати, як нам жити. Парламентаризм у всіх своїх проявах зазнав краху. І дорога йому на смітник історії. Лише самоорганізована на принципах прямого народовладдя, громада вільних людей здатна забезпечити повноцінне втілення своїх життєвих інтересів. Лише звільнена від пут ринку і найманої праці спільнота здатна створити соціально і національно справедливе суспільство. Досить чекати того, що за нас щось хтось зробить. Ми не чекаємо рятунку ні від кого, ні від богів, ні від царів. Ми об'єктивно розуміємо, що рятунок народу – справа рук самого народу. Ми мусимо самі творити своє майбутнє. По тому майбутньому, що нам приготувала наша влада, нам місця немає. Український народ не скорений віковою боротьбою. У цій війні дасть відсіч. Свобода або смерть. Воля народам. Воля людині. Капіталізм, рабство, соціалізм, свобода. Капіталізм, рабство, соціалізм, свобода. Капіталізм, рабство, соціалізм, свобода. Капіталізм, рабство, соціалізм, свобода. Геть, міністрів, геть капіталізм! Геть, міністрів, геть капіталізм! Геть, міністрів, геть капіталізм! Геть, міністрів, геть капіталізм! Владу мільйонам, а не мільйонерам! Владу мільйон, а не мільйонерам! Владу мільйон, а не мільйонерам! Владу мільйон, а не мільйонерам! Мир, питань, війна, палаця! Ми готові!